друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом», а телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що сотні поранених військових зробили акцію протесту поряд із маєтком Юзікам, поки Андрій Данилко продає дорогі машини та своє майно і протезує наших поранених. Депутати жирують. Народний депутат з фракції «Слуга народу» Юрій Коряченко, більш відомий як Юзік з кварталу 95, за інформацією ЗМІ, затіяв масштабне будівництво за міського маєтку у селищі Протів Бориспільського району. Там побували журналісти страни і показали маєток політика з висоти пташиного польоту. Ділянка «Слуги народу» площею 18 соток, згідно зі свіжою декларацією, записана на дружину Тетяну, як і недобудована дача площею 260 квадратних метрів. На місці виявилося, що двір ще потребує озеленення. Ось замість садового будиночка нардеп Коряченко зводить ґрунтовний особняк серед соснової лісопосадки. Це простора двоповерхова будівля, зовні готовність майже на 100%, залишилися лише оздоблювальні роботи, пише страна. Журналісти дізналися, що на сайтах з продажу нерухомості подібні котеджі коштують від 300 до 500 тисяч доларів, залежно від ступеня готовності об'єкта. За даними сторони, зараз Коряченко живе в Позняках, у сім'ї є трійка на 104 квадратів, яка, судячи з декларації, записана самого нардепа. Зазначимо, в Україні 2024 року у народних депутатів автоматично зростуть зарплати, оскільки виплати прив'язані до прожиткового мінімуму. Щоб заробіток не зріс, депутати мали підтримати рішення про замороження своїх зарплат, але не зробили цього, аргументуючи це тим, що вони живуть за ці гроші. Як пояснила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа, зарплати депутатів збільшуються автоматично, тому що вони прив'язані до прожиткового мінімуму. Я особисто подавала правку про те, щоб заморозити всі виплати народним депутатам на рівні 2023 року, тому що це справедливо і, відповідно, не довелося б збільшувати фонда на оплату праці нардепів. Це програма, яка називається «Здійснення законодавства творчої діяльності Верховної Ради». Але депутати не підтримували цю ідею у різних партій. Причому в усіх партіях, окрім ОПЗЖ, у них дворці золотий, були люди, які казали, що живуть на зарплату і не мають фінансової подушки безпеки, розповіла вона. Голосування відбулося це під час ухвалення бюджету на 2024 рік. Постанову підтримали 263 депутати. Відповідно, документ передбачає бюджетне фінансування для управління справами апарату Верховної Ради. Наступного року на загальну суму майже 3 мільярди гривень, а це на понад 300 мільйонів гривень більше, ніж передбачалося на поточний рік. Прожитковий мінімум 2023 року становив 2684 гривні, якщо на прикладі то відповідного народного депутата і по сумісництву голови Верховної Ради Руслана Стефанчука зарплата становить щонайменше 32208 гривень. У першого віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнієнка 30866 гривень, заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк має десь 29524 гривні, голова комітетів і фракцій заробляють по 28182 гривні, а просто нардепи по 26840 гривень, йдеться у сюжеті. У березні 2023 року майже всі депутати Верховної Ради за січень 2023 року отримали 100% надбавку до зарплати, так би мовити, за інтенсивність праці. Про це йшлося у відповіді на запит журналістів «Української правди». У середньому виплати на одного депутата за січень склали 48800 гривень. Це 100% надбавка до окладу та варіативні виплати. Наприклад, за почесне звання, за науковий ступінь, кошти за відпустку, лікарняне або службове відрядження. Щонайменше надбавки дісталися депутату з групи «Довіра» Валерію Лунченку 4,9 тисячі гривень та виключеному з фракції «Слуг народу» Олександру Дубінському 5 тисяч гривень. Найбільше отримали голова парламенту Руслан Стефанчук майже 79 тисяч гривень та голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах Олександр Мережко, який нещодавно було у президенти Пар'є, понад 69 тисяч гривень. Тож, сумарно, на всі виплати депутатам у січні 2023 року пішло майже 19,5 мільйонів гривень, що майже вдвічі більше, ніж за аналогічний місяць минулого року. Коли на це з бюджету витратили 10,3 мільйона гривень. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!